Перед нами система звукового оповіщення, блок гучномовного обладнання BGO-1200. How loud is it to be here? Буде неприємно. Pretty loud. Були, ну, є випадки, що люди нехтують сигналами оповіщення і не ховаються у сховища. Але після от цього останнього трагічного випадку, коли, на жаль, у Львові загинули люди, населення стало більш адекватно реагувати на ці загрози. I'm taking this seriously right now, but I'm not thinking that it will attack the center of the city. As soon as it happens, I just start scrolling the news and checking if something happens or not. So sure, I want to be aware, and sure, I'm very scared. People get used to it, so yeah, now it's part of the environment. Alert, you're alert, but we don't really go into the shelters. Перед нами блок управління. Говорити і сповіщати населення про ситуацію, яка... Are you proud to do this work that's so important to keep people safe? Пишатися тут особливо нема чого. Це робота спрямована на забезпечення безпеки громадян.